Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії – письменник, перекладач Сергій Грабар. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вам дня. Євреїв 40 років водив по пустелі Мойсей, а ми ще й Мойсея не маємо, сказали ви в одному із інтерв'ю. Ну, було таке. Актуально для, не лише для України, але, зокрема, для України і зараз, і в будь-який час. Взагалі, невже потрібні вожді людям? Думаю, що дивлячись в історію, не тільки України, а в глибину історії завжди були вожді. Без вождя народ буде йти в різні боки. І завжди повинен бути, може, не стільки вождь, скільки поводир. Одна з книжок моїх так і називається, яка вийшла перекладом в Грузії, вона і називається «Поводир». І по одній новелі, яка пов'язана з поводирем, який водив людей у Чорнобильську зону. Так що от такий сюжет був життєвий. Абсолютно з одного боку, і з другого боку такий міфічний. Але ви знаєте, письменники, колеги ваші, там, що в кінці 19 століття експериментували і трошки, так би мовити, ну, можливо, звели на нівець цю ідею поводирства, знаєте, коли сліпі ведуть сліпих і всі разом йдуть кудись невідомо куди. Брейгель. Як у Брейгеля, в картині «Сліпці». І в Метерлінка. І в Метерлінка. Так, сліпці, які тримаються один за одним, йдуть до прірви. Все-таки хтось повинен йти попереду, який бачить. Принаймні, цей поводир повинен бачити. І бачити не просто, що попереду, а бачити об'ємно, на мій погляд. Ті людини, люди і стають поводирями, які бачать життя об'ємно. Культурна еліта, вона може бути цими поводирями? Може бути. А вона є в Україні зараз? Культурна еліта завжди в Україні нищилася. Причому нищилася свідомо, як це було в 20-30-ті роки. В 50-ті теж таке було. Або її перефарбовували, заставляли переосмислювати життя з тим, щоб вижити. Культурна еліта є сьогодні, їй важко, як завжди, бо на культуру завжди не зважають. Всі вважають, що культура – це щось вторинне, третинне, десятинне. Повертаючись до історії, великий київський князь Володимир Хреститель 10-ту частину доходів держави віддавав на культуру. Якщо 10-та частина доходів держави йшла на культуру, то ми з вами сьогодні були б дуже-дуже з усіх боків обдарованими людьми, життям обдарованими. Оточені іншими умовами. Іншими умовами життя, звичайно. От коли ми вже взяли таку термінологію поводирів і погоничів, можна додати. Є погоничі, звичайно. Ну, Гітлер, Сталін – це поводир чи погонич? В якійсь мірі поводир, в якійсь мірі погонич. Спочатку він був поводирем, а потім став погоничем. Бо йому треба було саме те русло, саме та течія, яку він собі окреслив. Бо де межа ця між у поводиря і погонича? Де ламається поводир як людина? І стає тираном, погоничем, який заганяє всіх в намальовану саме їм схему життєву. У сучасному суспільстві є небезпека відтворення цих погоничів. Хоча звичайно, ми бачимо всюди, що вони є. Є. Воно є завжди. Ви почитаєте Біблію. Воно завжди було, є і буде. Ви почитаєте історію нашу, ви почитаєте Нестора Літописця, повість временних літ. І ви побачите, що те, що відбувалося, а я зараз цим періодом дуже серйозно займаюся, бо пишу роман, який пов'язаний з київським князем Святополком Ізяславичем. Це Святополк ІІ, це кінець XI, початок XII століття. Це після князя Всеволода перед Володимиром Мономахом. І це період дуже схожий на сьогоднішній день України. Абсолютно схожий. Навіть в термінологічних і історичних реаліях схожий. Так що дуже цікаво. Все, дуже багато чого повторюється. І небезпека завжди є. Ви певний час працювали в Києво-Печерській лаврі. Ну, очевидно,
вона вам і дала певну базу і фундамент до написання роману. Взагалі, наскільки актуальними є зараз ці теми для нас, так як ми тут із сусідніми державами або з сусідньою державою дещо ділимо іноді похідними, яка країна є похідною від Київської Русі, там Україна чи там Росія і так далі. Ну, у мене точка зору, ви знаєте, така, не треба доказувати, що вони у нас щось забирають. Просто треба сказати, що це наше. Скажи, що це наше. Не треба казати, що вони там десь колись виникли і так далі. Київський князь Юрій Довгорукий прийшов до Київського столу 1157 році він помер. До того він двічі приходив до Київського столу, і третій раз він таки став київським князем, але на той час Москви не було ще. Прийди до мене в Москву, це одна з фраз, вперше, коли згадується ця Москва. Це 12 століття, 1157 рік. В літопису сказано, князь Юрій Довгорукий похований був в церкві Спаса на Берестові біля Києво-Печерської лаври. В літо 1157 рік представиться благовірний князь Юрій Володимирович в Києві місяця травня 17-й день і положивши його в церкві Спаса Святого на Берестові. Так сказано в літописі про смерть князя. Ну, в свій час видатний, я вважаю, археолог Харламов, Віктор Харламов, на жаль, покійний. Віднайшовши останки Юрія Довгорукого, зателефонував мені і каже: «Приїжджай, Сергію, покажу тобі Юрія Довгорукого». Ну, все так, в вівтарній частині старої церкви, яка виходить вівтарна частина старої церкви, церкви 12 століття, церкви Спаса, вона знаходиться, зараз вона викладена там камінням, знаходиться за сьогоднішньою церквою. У вівтарній частині були знайдені останки, бо а кого ж могли там ховати, як не видатного князя? І він мені показав останки Юрія Довгорукого. Так, була там певна, значить, попрацювала антрополог і ще. Ну, багато, таке, багато, небагато, точаться все ж таки якісь дискусії про певну ідентичність. Зараз ці питання для українців, і взагалі для всіх, хто проживає в Україні, так, актуальними знову є. Так. Про набуття або втрату певної ідентичності. З одного боку, кажуть, що за 70 років вдалося створити так званий Homo Sovieticus, тобто людину без національності, в принципі, тому що, ну, була ідеологія, зуміли, певна, яка зуміли, мати якусь національність, так, було там соромно, тобто це був кіч, село іноді, іноді просто небезпечно, бо був буржуазний націоналізм і так далі. От наскільки, якщо пов'язувати, і ви не даремно, напевно, пишете зараз роман на історичну тему, наскільки цю ідентичність можна простежувати крізь століття? Бо ми кажемо, нам 23-24 роки. Нам не 23, нам значно більше. Нам 23 в новітній історії. Хто нав'язав цю думку? Я взагалі вважаю, що це помилка. Візьміть інші народи, візьміть інші країни. Вони знаходять якийсь камінчик, якому багато років. Вони навколо того камінчика створюють інфраструктуру. І всім нам, що їздять туди до Німеччини, Австрії, ми сідемо бити поклони камінчику. Да, заставляють бити поклони, казати, що це от такий камінчик, якому 12 тисяч років. Да? І ми всі охо-хо-хо-хо і ой-ля-ля говоримо. Так? У нас цих камінчиків просто надзвичайно багато. Взагалі Україна дуже багата. Країна в плані історичних джерел. Справа в тому, що я взагалі вважаю, і по сьогоднішній день, ну, я не сперечаюся особливо, але кажу, ну, це нова історія, да, 22 роки. До того була там історія... Ну, четвертий універсал. Четвертий універсал, там, до того була ще історія. Але найбільший розквіт наша країна мала за часів князя Ярослава Мудрого. Да, називалася вона тоді Київська Русь. Ну, то що? Що не змінювали назви інші країни. Чого ми соромимося і відкидаємо оце, я навіть не скажу, що соромимося. Просто є момент невігластва, просто елементарний, легше, щоб не копатися там. Ми, о, це у нас маленька така історія, ми такі молоді, зручніше. Ми такі, де, зручніше, так.
з одного боку. З другого боку, є свідоме замовчування певної частини людей, яким це, ну отак їм хочеться. Да? Я вважаю, наша історія надзвичайно давня, і ми, Київ, то веде свою назву від князя Кія. Не перевізчика через Дніпро, от, як дехто інтерпретував Кія, да? Ну, перевізчика, може, він з коханою переїжджав через Дніпро. От, хто його знає? От, зокрема, у найновішій книжці вашій «Три кольори» є новелка, оповідання, ну, про Київ вашого дитинства. Київ, можливо, який ми не знали в літературі тогочасній. Київ різний, Київ інтригуючий, з різними дуже людьми. От чи можна говорити, що це, ну, напівдокументальні якісь автобіографічні речі? І чому і чи треба сучасному зараз киянину розповідати, що Київ був різним навіть протягом ХХ століття, навіть під комуністичною владою? Розповідати треба обов'язково, бо виходить так. Ми добре знаємо якийсь період. От я тільки що говорив про кінець 11-го, початку 12-го століття, да? Але інколи зовсім забуваємо про те, той період, в якому ми сьогодні живемо. І чим більше книжок пов'язано з сучасністю, мається на увазі от тою сучасністю, свідками якої ми самі з вами є. Були, це є дитинство наше, це є наша юність. Наскільки воно документально, ну, я вам скажу, що це правдиві події, але вони подані в літературній формі. В більшості своїй там є, звичайно, якісь письменницькі вигадки, але, ну, я так не вигадую, як життя подає, розумієте? І як би я не намагався, я так не вигадую. Це обов'язково я з чогось візьму тоді. Київ втрачає щось, на вашу думку? Ну, він втрачає постійно. І це нормально? Це ненормально. Ненормально в плані архітектурному, але зараз призупинено цей процес, коли вони бухали все підряд в центрі міста, бо це вигідно було їм. Вони загарбники, ті, хто бухали. Тобто Орда нікуди не ділася? Орда нікуди не ділася. І до Орди, там, у нас же ж тут і Полевці, і Печеніги були, у нас же ж тут бігало-набігало. От, всіх. І, ну, що хорошого в тому, наприклад? Я абсолютно про своє скажу. Да? От, тут є в цій книжці, да? «Три кольори спокуси», тут є таке «Сусіди». Оповідання про комунальну квартиру, де жила моя мати і мій, і моя бабця. І їм вуглецем кожного ранку писали на дверях «Тут живуть вороги народу». Вони витирали. А потім знову писали, наступного ранку знову було написано. І так було до тих пір, поки в цій квартирі, там було 6 сімей, 6 родин в цій квартирі, поки в кожній з цих родин когось не посадили. А останнього посадили того, хто писав, бо він хотів всю цю квартиру загарбати. Все абсолютно меркантильно. Він працював, біблейський сюжет. Працював в НКВС, він був завгоспом там. Прокрався, потім його наші сусіди з флігеля прийшли і сказали, що вони його завалили там на зоні цими дерев'яними цими колодами. От, і, тобто він так і не повернувся. Вони мої мамі. То в книжці все є, воно фактично все історично. І ви знаєте, але з іншого боку, все рівно це література. Це, воно повинно бути літературно. Ну, що я просто перекажу, що от мама, мати сказала, там бабці сказала, це все таке. Воно все повинно бути читабельно. Ну, тоді воно, тоді його читають, тоді його перекладають. Книжку, до речі, оцю вже взяли перекладати до Литви. І маю надію, що в Литві вона вийде, бо у мене ніяк в Литві не вийде. Там і лежить вже перекладена одна книжка. От, але не видана. От, а так цю теж взяли вже. І, так що може буде в цьому році навіть така річ. Письменник Сергій Грабар, гість нашої студії сьогодні. Ну, коли ми вже за книжку проговорили, маленькі новелки, оповідання, я думаю, можна зачитати, якщо є бажання, аби глядачі наші могли ознайомитись, принаймні, так мовити, з частинкою. Ну, пане Василю, ми з вами говорили про
Києво-Печерську лавру, про, трошки про Біблію згадували. Я прочитаю таку річ, яка називається «Я був тринадцятим». «Я був тринадцятим. Першим із 70 і останнім із багатьох його учнів. Я був тринадцятим. А вони вирішили, що їх 12. Хоча він теж був тринадцятим. І першим. Я першим не був. Я був тринадцятим. Того дня я прийшов послухати, розібратися із сумнівами, що останнім часом точили із середини. Він говорив просто. Сонце було жагучим, та спека не відчувалася. Він говорив про людей, які потребують допомоги, про хліб, якого вистачить на всіх, лише треба правильно розподілити. Про багатство, закладене в кожному, головне – зуміти віднайти його. А ще він говорив про тебе, моє кохання, вічне, як вічність землі. Він говорив про почуття, що приходять одного разу і залишаються назавжди. Він говорив про тебе, і все промінилося його розповіддю. Сонце, небо, море, зорі, легкий вітерець. Я був тринадцятим. І коли він підійшов, поклавши руку на моє чоло, я відчув вічність. У житті заради нього, заради тебе, заради нашого почуття. Слово моє буде в тобі, промовив він. Я був тринадцятим. Я міг бути 45-м, 70-м, будь-яким. Але я був 13-м. Це той випадок, очевидно, коли 13 не має того страшного сенсу, чи має? Немає. Хто цей 13-й? Це всі ми? Це всі ми. Бо я спочатку подумав, може це хтось із неназваних, зараз же багато апокрифів повідкривали. І... Ну, ви знаєте, взагалі-то є, я от багато їжджу по світу білому, і був я на Північному Кіпрі, на тій, так би мовити, закритій окупованій території, чому я кажу так би мовити, бо вона зовсім не схожа на окуповану територію. От. І був я в монастирі Святого Варнави. Варнава – це один з апостолів, який був учнем Ісуса Христа. Той, що покликав апостола, тоді ще Савла, і ще не апостола, Савла в подорожі. І потім, коли вони повернулися, той став Павлом. От, і війшов в історію церкви як апостол Павел. Варнава, який після зради Іуди брав участь в жеребі, і коли кинули монетку, жереб пав не на нього, а на іншого, на Матфія. І так то, тобто він так в число тих от 12 і не потрапив. Він, до речі, був рідним дядьком євангеліста Марка. Так що от така особистість. Я був на його могилі. Його спалили, його соплеменники, як і, ну, а що, що ж робити з розумною людиною? Треба його спалити. Спалити. Да, і подивитися, як він горить. Ця практика вдало себе, вдало в лапках, зарекомендувала до 21-го століття. До 21-го століття, я очевидно, думаю, що... Очевидно, не кінець. Да, це не кінець, воно добре, буде тривати. Добре, тут у нас є книжки, ми є треба книжки. Встигнути про них сказати. І прошу. Це переважно, не переважно, а всі переклади. Всі переклади. От, взяв переклади, бо... Бо горжуся тим, що, наприклад, перша книжка, яку ось тримаю в руках зараз, це «Хорватія», да, і Джура Відмарович, якось переклавши, зробивши переклад в Хорватії, випустив цю книжку там, у Загребі. Тут 33 новели про Ісуса Христа якраз. Да, тобто да, якраз біблійна тема. Біблійна. Ну, я 15 років все ж таки в лаврі працював. Далося в знаки. Далося в знаки, і лавра мене дуже серйозно змінила. Це переклад грузинської, це так? Переклад грузинської, і це був переклад в минулому році, в 12-му році. Okay. Шатай Аташвілі перекладав, прекрасний грузинський письменник. Ну, це видання, я вважаю, унікальна справа в тому, що
Я думаю, що ви неправильно тримаєте. Ага, от це навпаки. Це на фарсі переклад стану душі. Книжка є така у мене «Стан душі», і ось її переклали спочатку от азербайджанською, а потім вони з азербайджанської перекладали на фарсі. Ну, у нас, я знаю, що Оксана Забужко на фарсі її твір переклала окремою книжкою, і Тараса Григоровича Шевченка. Нас троє взагалі таких, кого на фарсі перекладали. Поважний список. Поважний список. Оце є це азербайджан, там декілька книжок у мене вийшло в перекладі. Це в Росії, в Петербурзі книжка «Сецесія» виходила. Потім її ще перекладали в Німеччині, вона вийшла, в Аузбурзі, оце от видання. Так що, ну, трошки перекладають. В Росії пару книжок вийшло. Немає часу багато говорити про переклади, але багато у нас письменників кажуть про, власне, ну, майже відсутність можливості перекладатись на інші мови. Тобто держава, очевидно, цим не займається. Держава не займається. Спонсорує. Я не знаю, чи вона повинна цим займатися. Напевно, повинна якусь промоцію. Ну, в якійсь мірі так, бо вона тим самим робить промоушен власній культурі. Вона, а роблячи промоушен власній культурі, держава робить промоушен собі. У нас цього зовсім немає, на жаль, і бо всі ці програми, які, наприклад, і у Франції, що популяризують своїх письменників, чи в Англії, чи у нас їх не відсутні. В Росії є, вони постійно популяризують своїх письменників. У нас того немає. І всі переклади виходять так, бо, ну, я кажу, я багато їжу по світу. Я спілкуюся з людьми, я багато людей знаю, різних людей знаю. Я знаю, наприклад, як в Австрії віднеслися, як лікарю в Австрії, поважному лікарю показав, що оце у мене є, він на мене почав зі мною говорити, як з якимось небожителем, бо в Австрії письменник це людина. Це людина, це інакше ставлення. Зовсім я ще йому подарував німецькою мовою, ну то він взагалі потім мені розказував, як він прочитав, дружина прочитала. Ми поза ефіром з вами говорили, ну, от, зокрема, про таке собі перетворення, зокрема, Сергія Грабаря, який виріс, ну, можна сказати, там, в напівросійськомовному чи майже абсолютно місці, в оточенні вчився в російській школі, так, імені Пушкіна. Імені Пушкіна. Починав 13-й, а в 153-ю закінчив. 5 років там, 5 років там вчився. Тато військовий. Тобто, якесь енне покоління киян, тобто ви належите до того нечисленного, напевно, сегменту киян, ну, які мають тут кілька поколінь. Не післявоєнні, а довоєнні. Довоєнні, навіть дореволюційні, бо я ж кажу, прадід народився в Києві на Ямській, з одного боку, з другого прадід теж народився в Києві, але не знаю точно адреси, так воно якось так відійшло. Зникло. Зникло. Що вас спонукало мінятися? Очевидно, ви мали теж всі шанси стати зараз отим, ну, гомосовєтікус, про яких ми говорили. Запросто. І причин цьому, напевно, було багато, як і у кожного з нас. І це внутрішня боротьба кожного. Що вас змінило? Чому ви стали українським письменником конкретно тут, а не зайняли якусь іншу позицію, там, по інший бік барикад, що називається? Чому так сталося? Я думаю, декілька є моментів. Спрацював генетичний код, який закладений в кожному нормальному українці. Тільки він не завжди прокидається. Мені було цікаво, от, наприклад, батько мій, коли його друзі, після того, як я поступив на українську філологію, його друзі сказали, що у тебе син націоналіст. А в 72-му році сказати, що твій син націоналіст, це вже ярлик, то ми маємо відразу... Ну, ми пам'ятаємо ці... Так. І батько мій, який не говорив українською мовою і не читав навіть, бо в зв'язку з тим, що він був військовим, він з 3-го класу весь час військовим був. От, хоча народився в Києві, не в базі. То він їм просто так чистою російською мовою розповів про те, що таке Росія, хто вони такі і взагалі, де би вони були, якби не ми просвітники. І більше ніколи вони в нашій квартирі не бували. Він з ними порвав абсолютно, тільки з-за цього. Бо вони так
зневажливо віднеслися до його сина. Ось вам, будь ласка, генетичний код. З іншого боку, хороші вчителі. Ну, слухайте, генетичний родина. Код ж не лише у вас. Генетичний код ж теоретично повинен бути в переважної більшості людей, які тому населяють нашу країну. Я сказав, що рано чи пізно. Оце станеться рано чи пізно? Станеться. Я тобто ці коди впевнений. Спрацюють? Бо вони таке спрацюють. Враження, що педалюється навпаки певна ненависть до свого походження. Ви знаєте, що моя мати записана в паспорті росіянкою, бо їх всім під'їздом, шостий номер, да, перший під'їзд, всіх записали в росіян. Бо була рознарядочка, прийшла от на Рильському переулку, шостому, провулку, шостому номері. Всі вони стали росіянами з прізвищем Романюк, вона росіянка. Да? І бабця моя росіянка. Да? Їх всіх записали до управ. Так що? Ну, завжди щось робилось. А, наприклад, коли я закінчив педагогічний інститут славний імені Горького, який тепер Драгоманова університет, то на виході ми мали обов'язкове, значить, кількість годин, там 18, по-моєму, годин в школі ми повинні були отримати, це, так би мовити, закріплено законодавче, коли я йшов працювати. Але я заробляв 132 рублі, по-моєму. А такий же самий вчитель з російського відділення 142 рублі, тобто на десятку більше кожен місяць. 10 рублів в радянські часи – це велика різниця. У нас надзвичайно мало часу до завершення програми. Ми не говорили про джаз. Хвилинка буквально, це ваше таке захоплення. Це давнє захоплення, вже, так. І фестиваль, який ви організуєте вже цього року, відбувається… 13-й раз вже. Да. 13 років я тримаю цей фестиваль. Так, це моє захоплення. Україна джазова країна взагалі? Україна країна, яка може дати гарних джазових виконавців. Україна як джазова країна провінційна. Але залежить все від нас. Знову ж таки, ми робимо, ми творимо. Ми робимо фестиваль, і так з'їжджається з усього світу до мене. З'їжджається з 27 країн за 13 років були. Більше 550 виконавців. Так що джаз, да, Україна є джазова країна. Дякую. Що таке Україна єдина? І джазова, і релігійна, сьогодні ми говорили. Це Україна всередині кожного з нас. Треба себе любити українцем. Полюби себе українцем. Я завжди, знову ж таки, у будь-яких закордонах кажу, що я українець. Коли вони мене намагаються записати десь там росіянам, я не росіянин, я українець. І будь українцем. От в тому є єдність. А хто не хоче бути українцем, ну так, ну, є світ великий, будь ласка. Можете себе не відчувати їм. Але я хочу сказати, що за кордоном ти себе більше відчуваєш українцем, у тебе прокидається твоє коріння. Тобто треба подивитися збоку іноді? Збоку на те, себе. Що ти втрачаєш? Я колись був вчителем, ми приїхали до Москви і жили з класом, да? З моїм класом, був класним керівником. І вони, діти мої, відчувши оточення різне, вірменське, російське, вони кажуть, а чому ми не розмовляємо українською? Та розмовляйте, кажу. Хто вам не дає? Хто вам не дає? Дякую вам за участь у нашій програмі. Поки що нам дають говорити. Нагадую, гостем студії сьогодні був письменник і перекладач Сергій Грабар. На все добре.